перекладають відповідальність та ділять гроші. Про це все у випуску підсумкової програми «7 днів сьогодні». В студії працює Вікторія Росел. Вітаю вас. Сьогодні у випуску наші журналісти розкажуть про таке. Кругообіг відмовок у природі. Як чиновники перекладають відповідальність? Тече дах. Утримання будинків загрожує катастрофою, про яку поки що ніхто не чує. Розподіл бюджетних коштів. 17 мукачівських мільйонів. Постраждали. Як перекрити дах за 265 гривень допомоги? Гуцульський субетнус. Суворі діти гір, які вміють працювати та веселитися. Також сьогодні про бюджетні надходження, в яку каналізацію витікають кошти платників податків, утримання лісів та нарада тих, хто мав би їх захищати, про що мріє інтелігенція, а також про резонансні події тижня. Далі про все дивіться у подробицях. Сесія Верховної Ради 8-го скликання розпочалась в українському парламенті після канікул у вівторок. Після урочистого відкриття 5-ї сесії 7 нових депутатів, які перемогли на позачергових виборах до Верховної Ради, склали депутатську присягу. Заслухали народні депутати звернення президента, в якому він акцентував на необхідності національної єдності, військової ситуації на Донбасі та ймовірне її вирішення за участі нормандського формату. Чи не головним питанням на засіданні було й зняття недоторканності зі скандального судді утікача Чауса? Депутати загалом планують працювати 10 тижнів у пленарному режимі, 6 тижнів в комітетах і 5 в округах. І цього тижня трагічна звістка з Донбасу. Загинув боєць з Хуського району. Про це інформує волонтерка Мукачівського військового шпиталю Оксана Ремінець на своїй сторінці в мережі Facebook. За її даними, з передової загинув боєць 128-ї бригади з села Горінчого. 1964 року народження. Зауважу, кількість загиблих в АТО Закарпатті вже майже сягла 9 десятків. У Мукачівському міськрайонному суді 9 вересня розглядали справу щодо бійців правого сектору. Під час розгляду почався справжній безлад – гомін, штовханина та літаючі горщики з квітами. В судовому залі засідання щодо справи бійців правого сектору, яких підозрюють у Мукачівській стрілянині, розпочались справжні сутички. Це сталося, коли захисник подав до суду клопотання про заміну запобіжного заходу для 4 утримуваних. Після клопотання судді і прокурори вийшли із зали і нічого не пояснили. Активісти штовхалися з поліцією та вимагали конкретного рішення. Судді повернулись і перенесли суд на 21 число. Після цього всіх вирішили вивезти, залишили тільки підсудних, силовиків, прокурорів та суддів. І в одного з активістів під час Мукачівського суду в справі правого сектору стався напад епілепсії. Активіст у військовій формі ще на початку судового засідання стало зле прямо в залі. Бійця шпиталізували, тож розгляд справи наразі ще триватиме. Хоч за вивіз сміття сплачують, та результату не отримують. Купи побутових відходів біля контейнерів для сміття – те, з чим доводиться миритись жителям окремих будинків біля спальних мікрорайонів Мукачева. Люди скаржаться, що фірма «Ави» вивозить сміття несистематично та й залишає баки далеко не порожніми. Чималі претензії є в людей і до ІТВ «Сервіс Плюс». При будинковій території житлово-комунальної організації, на думку людей, чомусь залишає неприбраними. Останні взагалі перекладають проблему на муніципальну поліцію та, в свою чергу, на дві попередні компанії. То що робити і хто врешті-решт повинен відповідати за вивіз сміття, спробували розібратись мої колеги. Про кругообіг відмовок чиновників – дивіться далі. Нестерпний сморід, величезні мухи та щурі. З цим доводиться співмешкати жителям багатоповерхівки на Молодіжній 23. А все через систематичне невивезення сміття з-під їхнього будинку. Смотрите, яке літо. Жара, мухи. Це все вони, такі мухи в кімнаті, що це взагалі в кухні. Кидали б вже і далеки, бо ми не гойкали через балкон. Люди добрі, то зробіть щось, школа рядом. От зробили переход для школьників, тут же така зараза. До тих пів, поки в нас якась хворота не вискочить, я не знаю, що тоді вже пізно буде. Місцеві жителі нарікають. Така ситуація склалась не вперше. Серед бруду їм доводиться жити руками. Поки не починають голосувати і вдаватися до жорстких методів, ніхто не звертає на них увагу. Востаннє просто перекрили дорогу, настільки нестерпно вже було терпіти. То где-то з півгода тому назад. Здесь была такая катавасия на этом площадке. Здесь перекрыли дороги, здесь стояли машины. Вот Танин брат Сережа, он был депутатом, он здесь такое наделал шума. Я сначала не поняла, что происходит. А потом увидела, так было. Две сутки здесь чистили все. Машины стояли, вывозили эту грязь, сушняк. И на этом
пройшла неділя, повторяється те ж саме. Схожа ситуація в мікрорайоні Росвигово. Біля однієї з 9-поверхівок утворилося справжнє стихійне сміттєзвалище, а прибрати його нікому. Щось треба робити, бо тут будуть, самі розумієте, да, це все летить, запах іде в квартири, тут скоро і криси будуть. І з сусідами хотіли скинути гроші і якось це вивозити або щось робити самі. Ну це звернутися треба кудись, я навіть не чи до АВ. Чи куди писати? Таке неподобство мукачівці терплять вже не один місяць. У понеділок обурені жителі скаржились нам на камеру, мовляв, фірма АВЕ прибирає сміття несистематично та й залишає баки далеко не порожніми. Пів години тому назад забирали мусор, пів ящика один повного. За пів години стільки мусору люди не наносили. Далі. Так, цей вроді би чистий. Тут видно одна кучка, один кульочок. Тут другий контейнер, знову пів контейнера. Чимало є претензій і до ІТВ «Сервіс Плюс». Прибудинкові території житлово-комунальна організація чомусь залишає неприбраними. АВЕ вважає 5 метрів, а сервіс вважає 10 метрів від будинку. А в нас між 5 і 10 метрами хто? А основний мусор то не іменно на площадці. Але ж тут не 15 метрів. А площадка? От площадка вся й закидана. Свою позицію щодо прибирання стихійних смітників озвучили в АВЕ. У компанії зауважили, вони займаються виключно вивезенням відходів та прибиранням контейнерних майданчиків у периметрі 5 метрів від них. На такі скарги мукачівців, які містяни донесли до чиновників, через наш ефір до редакції М-студії надійшов лист від управляючої компанії ТВ «Сервіс Плюс», у якому йшлося про наступне. Рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 24.11.2009 року товариство АВЕ Мукачево визначено виконавцем та надавачем послуг по збиранню, вивезенню та утилізації твердих побутових відходів в місті Мукачево. Тим самим зазначена послуга виведена зі складу структури тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Окрім цього, ІТВ «Сервіс Плюс» згодився на спільний земстудіо рейд по мікрорайонам міста. За збігом обставин, якраз під час рейду на території вже вище згаданих стихійних сміттєзвалищ закипіла робота. Та прибирає сміття чомусь комунальне підприємство «Чисте місто». Здається, ситуація зрушила з місця. Тільки єдине виникає питання, чому це сміття не бачив ніхто до того часу, поки журналісти та мешканці мікрорайонів не звернули на це увагу через ЗМІ. Звісно, що редакція М-студія звернулася за коментарем і до муніципальної поліції. Згідно статуту, завдання муніципальної поліції є наступне. Для забезпечення чистоти та чіткого виконання суб'єктами господарювання та громадянами обов'язків в сфері благоустрою функціонує муніципальна поліція. Однак вищезазначена структура в даний час виконує виключно замовні вказівки, про що ми можемо надати інформацію додатково. Тож виходить, нарікання мешканців на бездіяльність муніципальної поліції в цьому випадку є небезпідставними. Згодився прокоментувати ситуацію зі стихійними смітниками в місті, які нікому прибрати, і керівник муніципальної поліції. Ми запитали пана Романа щодо прибирання та нарікань на бездіяльність муніципалів, а також чому несподівано приводити до ладу територію в п'ятницю, якраз під час спільного рейду М-студіо та ІТВ «Сервіс Плюс» зобов'язали комунальне підприємство «Чисте місто». Нагадаємо, весь час муніципальна поліція нарікала на бездіяльність саме компанії АВЕ та ІТВ «Сервіс Плюс». Ми сьогодні проїхали по смітникам Мукачево, побачили, що почалось якесь прибирання, підприємством «Чисте місто». Після того, як ми написали приписи, склали протоколи, і їх було, була адмінкомісія, де їх на них були накладені штрафи. Вони почали трошки діяти, почали трошки прибирати, десь вивозити обрізки дерев, мусор вивозити, але вони це почали викидувати біля смітників АВЕ. Фірми АВЕ якісь були приписи, так? Чи? До АВЕ є багато приписів. Ви маєте право приписи? Органи державного контролю, наскільки я знаю, мають приписи давати? Маємо, ми згідно закону України та закону про благоустрій міста Мукачево, ми маємо право це робити. Приписи, так? Приписи і протоколи. Протоколи приписи, про... ми попереджуємо, що є таке порушення, і даємо їм термін на усунення. Якщо цей термін вони не виконують свої зобов'язання, ми складаємо на них. Тим часом у статуті МКП «Муніципальна поліція» у пункті 4.1 права та обов'язки чітко вказано. Складати протоколи про адміністративні порушення, акти обстеження місця порушення. Вони це мали вивозити на смітник. А зараз ми якби прибираємося ще за ними. Вони мають прибирати і самі же вивозити за сміття? Чи як? Я думаю, так. Наскільки ми вивчали їхні договори, укладені з жильцями, да, вони мають так. Скільки я знаю, не мав договора з АВЕ, щоб АВЕ за ними має прибирати це.
ці відходи, це все. Нагадаємо, що представники ІТВ «Сервіс Плюс» кажуть, що вивезенням сміття має займатися компанія «АВЕ». А керівник муніципальної поліції стверджує, що ІТВ «Сервіс Плюс» повинно самостійно вивозити сміття з прибудинкових територій, які обслуговує. Виникає питання, як чиновники вивчали це питання, якщо чіткості у цій не новій для міста проблемі немає і досі. А позиції та коментарі, які ми чуємо на сьогоднішній день з цього приводу, у кожної зі сторін відрізняються кардинально. Здається, йде банальне переведення стрілок зі сторони ІТВ «Сервіс Плюс» на «АВЕ» і навпаки. А муніципальна поліція навіть після вивчення цього питання досі не може внести ясність у питання, хто конкретно з вищевказаних приватних фірм, яким сплачують мукачівці за їх послуги, мають вивозити сміття зі стихійних смітників, які утворилися на прибудинкових територіях. Кожна з компаній має власні аргументи, і ТВ «Сервіс Плюс» має таке бачення. Наші двірники кожного дня прибирають прибудинкові території в місті біля багатоквартирних будинків і підвозять мусор, який вони прибрали, до цих майданчиків, які має прибирати комунальне підприємство «АВЕ». Просто, що іноді «АВЕ» не виконує своїх обов'язків і прибирання проводить лише виключно, вивозить контейнера, а що знаходиться біля, навколо майданчика, не прибирає. Іноді буває так, що тут навалено стільки мусору, що просто нікуди його вже ставити. І двірники привозять мусор сюди, вже ну, не будуть гору таку вже на другий поверх вивозити. І зато так виходить, що воно стає трошки більше, як 5 метрів. Прибирання контейнерних майданчиків, а також прилеглих територій до контейнерних майданчиків здійснює визначене Мукачівською радою спеціалізоване підприємство по вивезенню твердих побутових відходів. Прилеглою територією до контейнерного майданчика є території по периметру 5 метрів від контейнерного майданчика. Тобто цю територію повинно прибирати підприємство з вивезення твердих побутових відходів. В тому числі воно повинно вивозити як листя, вуличний змит, гілля, також великогабаритні відходи. Тобто це відходи, розміри яких перевищують 50 на 50 на 50 сантиметрів, які не поміщаються в контейнер. Тим часом ІТВ «Сервіс Плюс», нагадаємо, звинувачує у бездіяльності та складанні замовних протоколів муніципальну поліцію. Прокоментував складені протоколи і керівник муніципальної поліції. Я не здивований, я більше всього обурений. Як можна таке... ІТВ «Сервіс» звинувачує нас, дав предвзяті відношенню, що ми там... Дивіться, наші дії були вимушені заявами громадян. От заяви знаходяться біля вас, можете передивитись, перечитати. Кожна заява від определеного будинку, определеного району. І в зв'язку з цим були направлені інспектора, які зробили огляд, поспілкувалися з людьми, взяли пояснення, і згідно цього були складені протоколи. Ні один протокол не вимішуваний, все об'єктивно. Протоколи муніципалами були складені за нібито неналежне утримання прибудинкових територій, які обслуговуються ІТВ «Сервіс Плюс». Але й до цих дій муніципальної поліції є чимало питань. Ми звернулися за коментарем до колишнього керівника компанії ІТВ «Сервіс Плюс». Щодо даного питання, то можу наголосити лише на одному, що складені протоколи працівниками муніципальної поліції на мене як керівника ТОВ ІТВ «Сервіс Плюс» від 26 липня цього року, а їх було складено 12 за один цей день. Складені вони на п'ятий день після того, як я вже не очолював дану структуру. Тут, на мою думку, коментарі зайві. Довкола стихійних смітників у Мукачеві зламалося чимало списів. Замовні протоколи, обвинувачення, спростування. Але містян цікавить одне – куди йдуть кошти платників податків і чому компанії, які отримують ці кошти за свої послуги, досі не розберуться? Хто повинен прибрати сміття? Люди кажуть, ймовірно, міська влада мала б вирішити це питання, зібравши представників приватних структур та комунальних підприємств, які займаються утриманням територій та благоустрою міста. Хай вони вже договоряться якось, хай загородять чи щось. Я не розумію. І ще про роботу комунальників і знову за зверненнями мукачівців. Три місяці тому на звернення жителів мікрорайону Черемшина наші журналісти розповіли про аварійний стан дахів. Люди вже куди тільки не зверталися, адже в їх помешканнях під час дощу тече, як на вулиці. Чи відремонтували будинки через три місяці, розповість Ірина Ковальчук. Роками жалуємося. Пишемо, а писки і більше ніяких от цієї молодої європейської команди не є. Навіть не ходять. То їхня робота піти. Я плачу 70 гривень за квартиру. За що я плачу? За що?
55 років тому, я тут проживаю 47 років. Нікого ти взагалі не був. Тлем дай гроші, все, більше ніч. Безобразие твориться, то і все. Це не держава, а... Ми писали, ми зверталися неодноразово. Ніяких мір не приймають. Обіцяють, тендери треба вирвати, тендери треба вирвати. Які ж тендери? Куди вже тендери? Кото не знає, що таке тендер. Всі знають, всі свідомі люди знають, що таке тендер. Корупційна схема. Нас не треба, як кажуть, обманювати. Якщо в бюджеті є гроші, вони мають виділити гроші, вони мають прийти, вони мають робити роботу, а не ділити бюджетні гроші по карманам. Нагадаємо, у середині червня під час чергової зливи знімальна група приїхала на виклик родини Хрібкових і застала таку картину. Зі стелі тече, як і на вулиці, на стінах грибок, пліснява, у квартирі потоп. І така ситуація вже багато років. Воно й не дивно, будинку 55 років, 47 із них родина мешкає у цій квартирі, а п'ятиповерхівку ні разу капітально не ремонтували. От я так кожен раз збираю цю воду, то страшне. Я вже, чесне слово, вже... Сили немає в людини. Ні ЖЕКи, ні техніки, ні інженери ніхто сюди не приходить і не дивиться. Уже терпіння лопнуло. Щель якусь заділили на криші і все, на цьому кінець. Треба якісь міри приймати, бо то далі жити так не можна. Окружна 24 точно йде виготовлення на капремонт. Там треба робити капремонт. І не лише 24, і 22, і 28, і 34. Ну, катастрофа, що я можу казати. На даний час виготовляється проект. Інформації у мене, чи виготовлено проект, уже... Розумієте, немає. Чи включило управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому будинок номер 24 у чергу на капремонт ще на 2016 рік, наразі невідомо. Поки триває бюрократична тяганина з документацією, ситуація у будинку номер 24 на вулиці Окружній таки змінилася. Щоправда, на гірше. Тече під час негоди уже аж до другого поверху. Зверталися всі інстанції, ЖЕКи, там не дуже нас сприймають. Тому що їм до цього діла, я так розумію, не дуже. Не змінилася ситуація і у будинку номер 3 на вулиці Першотравневій набережній, де вже понад 10 років тече дах. Ситуація аналогічна, куди тільки не зверталися власники помешкань. Тече мені в хату. От, дивіться, вся обув попліснювала, мокра, навіть заклеїла бумагою, а та бумага мокра. Небезпечно тим, що в мене мала дитина. Я боюся за його життя. Чому? Тому що в будь-який момент може впасти шматок і не дай Бог. У нас щотчик в будь-який момент може замикнути, тому що тече прямо до нього. Мешканці трьох сусідніх квартир п'ятиповерхівки розповіли, у 2015 році комісія приходила, аби вивчити ситуацію, та до ремонту справа так і не дійшла. В минулому році було включено на капремонт, не дійшло до них, черга не дійшла. Ще в грудні місяці звертався до міського голови з листом на рахунок включення на капремонт іменно Першотравневої набережної 3, 5 та 11. На даний час дивлюся рішення сесії про виділення коштів на виготовлення проекту не включили згідно мого листа. ІТВ «Сервіс Плюс», згідно закону України про житлово-комунальні послуги, виконавець послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. А власник комунального житлового фонду міста, згідно статті 1, міська рада у особі управління міського господарства як балансоутримувача багатоповерхівок, які згідно пунктів 5 та 6 статті 24 зобов'язані. Забезпечити умовами для своєчасного проведення капітального і поточного ремонтів відповідно до встановлених стандартів, нормативів, норм та правил. Забезпечити належну експлуатацію та утримання майна, що перебуває на його балансі. Тож наразі кошти навіть на виготовлення проектно-кошторисної документації управління міського господарства у 2016 році не передбачені. А мешканцям будинку залишається сподіватися на гарну погоду. Thank you.
Вон, видите, вот даже по стене вон видно, вот так вот, как оно стекало все это. И течет прямо, не то, что там капает, а течет прямо большой толстой струей. Писа збирали неоднократно, зверталися, ходили, просили. Чула, що нібито виділили гроші, нібито буде ремонт, ходили дивилися, да, у вас є проблема і все, і на цьому все кінчається. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, статті 7 пункту 8, міська рада повинна інформувати населення відповідно до законодавства про реалізацію місцевих програм у сфері житлово-комунального господарства, а також щодо відповідності якості житлово-комунальних послуг нормативам, нормам, стандартам та правилам. Крім того, один із пунктів статті 11 стверджує, не рідше одного разу на рік через засоби масової інформації повинні інформувати населення про стан та плани, проекти розвитку, реформування житлово-комунального господарства відповідного населеного пункту. Враховуючи інтереси жителів багатоповерхівок, редакція М-студіо звернулася з офіційними запитами і до власника житлового фонду міста міської ради, і до управляючої компанії ІТВ «Сервіс Плюс» щодо надання інформації про виконані вже поточні та капітальні ремонти у цьому році та заплановані роботи ще до кінця 2016 року. Про отримані відповіді вам обов'язково повідомимо. Майже місяць пройшов з часу, як встановили обмежувачі руху на вулиці Федорова в Мукачеві. Ми вже розповідали про те, коли людині стало погано через обмежувачі, швидка просто не змогла туди заїхати. А для того, аби отримати ключі в ратуші, потрібно витратити щонайменше 20 хвилин. Підприємці, які працюють на цій вулиці, теж не отримали ключів. Редакція М-студіо надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому ми просили надати копії документів, на основі яких були встановлені обмежувачі на вулиці Федорова, а також висновки відповідних служб ДСНС швидкої медичної допомоги Національної поліції, які погодили монтаж металічних обмежувачів дорожнього руху. А також чи врахували представники міської влади інтереси підприємців, коли встановлювали обмежувачі. Запит ми надіслали 25 серпня. Відповідь на запит датована від 5 вересня. До слова, відповіді на запити мають приходити протягом 5 робочих днів. У відповіді йдеться, що обмежувачі на вулиці Федорова встановили, аби уникнути ДТП. І що цікаво, у відповіді є підпис відповідальних від ДСНС та швидкої, датована 21 серпня. А зараз увага! Стовпці встановили 18 серпня. Виходить, що служби дали погодження щонайменше через 3 дні після того, як обмежувачі були встановлені. Окрім того, 25 серпня ми телефоном зв'язувалися з начальником Мукачівського міськрайонного відділу ДСНС. Ось що він прокоментував про погодження. Площі Федорова встановлення стовпчиків ми не погоджували. А з яких причин, не знаєте? Ну, у них, я знаю, там діє спеціальна комісія по встановленню по території міста Мукачева даних стовпчиків, де входять відповідні служби. Але ну, по площі Федорова ми не погоджувалися. Ось така невідповідність у датах. Окрім того, на сайті міської ради в розділі «Рішення виконкому» в загальному доступі рішення виконкому від 5 липня за номером 191 під назвою «Про будівництво» не відкривається. Тож ще так, все прозоро. У питанні обмеження руху – питання очевидне. І до інших тем. З початку року місцеві бюджети Закарпаття поповнились на понад 1 мільярд 700 тисяч гривень. Сума перерахованих податків протягом 8 місяців поточного року майже на 600 мільйонів більше, ніж за аналогічний період року минулого. Статистика свідчить, що лідерами за ефективністю та стабільністю збагачення коштами місцевих бюджетів Закарпаття є три податки. Податку на доходи фізичних осіб – понад 931 мільйон гривень, акцизний податок – більше 310 мільйонів та єдиний податок – майже 195 мільйонів. Також слід згадати про податок на землю, сплачений в області, адже це ще 147 мільйонів гривень, що так само спрямовані до місцевих бюджетів. Загалом найбільше надходжень забезпечила Мукачівська ОДПІ – 358,5 мільйонів гривень, повідомили у ДФС Закарпатської області. У четвер, 8 вересня, відбулось позачергове засідання сесії Мукачівської міської ради. Напередодні питання, які винесли на розгляд, розглянули і члени профільних комісій. На бюджетній комісії члени розподілили 17 мільйонів додаткового доходу, виділили вкотре кошти і на багатомільйонні дерев'яні будиночки. Цікаво, чи не варто було би ці кошти, які виділили на будиночки фестивальні, спрямувати на будинки реальні, в яких ми розповідали в попередньому сюжеті. Це так, до слова. 8 вересня відбулося чергове засідання сесії Мукачівської міської ради. Напередодні питання, які винесли на сесії, розглянули і члени профільних комісій. На бюджетній комісії розподілили 17 мільйонів додаткового доходу, виділили вкотре кошти і на багатомільйонні дерев'яні будиночки. Облаштування будиночків у парку «Перемога» – 200 тисяч.
Ну, це зв'язано з тим, що там підготовка до свята. Там ну, треба... Що саме означає влаштування? Вони ж вже влаштовані, чи як? Влаштовані, чи там, да, який ремонт, треба ремонт, да, тут просто на ті будиночки, що вже є додатково. Спочатку говорили про ремонт, далі сказали, що для сувенірів виставлятимуть додатково будиночки. Тож ремонтуватимуть старі будиночки чи облаштовуватимуть нові, так і не зрозуміло. Виділили гроші і на Мукачів водоканал в сумі 1 200 000 гривень. Я запитую, чому? А я хочу, для чого? Що то одні ті гроші, ті самі. Та я розумію, я питаю, чому такий механізм. Просто я не зрозумію, тому, тому запитую. Такий механізм присутній, можливий. Так, можливий. Так. Тоді виходить, що рік програма буде просто лежати без грошей на бумазі пилитися, а ми будемо гроші взяти помімо неї. Чого тоді взагалі програму розробляти і приймати її? Ну це таке, це нове. У нас є дві програми в Мукачеві зараз. Одна програма на 2016 рік на 40 мільйонів, одна програма на 250 мільйонів розрахована на 5 років. Ці кошти пішли не через ці програми, пішли окремо. Чому так робиться, також то тепер не зрозуміло. Але ми підтримали це питання змін до бюджету, тому що в більшості це були соціальні питання, тому потрібно їх було затвердити. Виділили гроші і на заробітну плату муніципальній поліції, на охорону здоров'я, в тому числі і на соціальну аптеку, ремонт доріг та тротуарів, органам управління та інше. За питання зміни до бюджету міста на 2016 рік на сесії проголосували пакетом. За рахунок субвенцій з державного бюджету, міському бюджету для виплат пільг та субсидій населенню міста. Та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-серпень поточного року в сумі 17 мільйонів гривень. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується спрямувати на захищені статті видатків, зокрема, на забезпечення виплати заробітної плати працівникам галузі бюджетної сфери 3 819 7 тисяч гривень та інші видатки поточного характеру 1 493 1 тисячу гривень. Та видатки капітального характеру на розвиток інфраструктури міста в сумі 11 687 і 2 тисячі гривень. В цілому голосували і за земельні питання, прийняли рішення і про передачу власні шляхом викупу земельної ділянки в межах одного з ресторанів, що у мікрорайоні Росвигово. Ціна метра квадратного 1000 гривень, 1000 гривень 99. 1099 гривень. Як зазначив пан Задорожний, реальна ціна викупу цієї земельної ділянки – 384 926 гривень. Для порівняння, в центральній частині міста, де розташована автостанція, продавали земельну ділянку за вартістю 500 гривень, ну не пам'ятаю точну суму, 500 гривень за квадратний метр. Підтримали й питання врегулювання майнових відносин у будинку по вулиці Духновича, де знаходиться військкомат. Ухвалили рішення про встановлення меж землекористувань, підприємств, установ, організацій, суб'єктів, підприємницької діяльності та громадян на землях міста. Передачу, надання та вилучення земельних ділянок і передачу їх у приватну власність. Призначили на сесії стипендії учням шкіл естетичного виховання. Згідно положення про стипендію Мукачівської міської ради, затвердженого рішенням сесії 24 вересня 2015 року номер 1560, передбачено виплату стипендії 10 учням шкіл естетичного виховання. Однак, враховуючи те, що кількість учнів, які протягом навчального року досягають високі результати високого рівня та здобувають призові місця на різного рівня фестивалях, конкурсах, щороку може збільшуватись або зменшуватись. Тому прошу внести зміни до пункту 1 розділу 2 положення про стипендію, виклавши у наступній редакції. Кількість стипендіатів визначається окремим рішенням сесії на відповідний навчальний рік. Слід дати доручення начальнику управління освіти та відділу молоді і спорту щодо відповідних змін у відповідних програмах, де передбачені відповідні стипендії. З тим, щоб вирівняти все по всім обдарованим учням, після Мукачева, де виділяється аналогічні стипендії. Дякую. Всього було 12 питань порядку денного. Усі рішення депутати підтримали. Наступна сесія вже має відбутися 6 жовтня. Водоканал Мукачева та Ужгорода – справжня бездонна бочка для бюджетних грошей. Так звана модернізація мережі водопостачання та водовідведення – дієвий спосіб регулярно викачувати з місцевої скарбниці мільйони. І неважливо, Ужгород це чи Мукачево, комунальні підприємства зажили тут слави справжніх фінансових чорних дір. Туди щороку спрямовують десятки і сотні мільйонів наших з вами грошей. А в результаті все, що маємо – це вода по графіку, часті прориви та аварійні ситуації, через які люди годинами, а то й днями сидять без живельної рідини. За кордоном в першу чергу звільнили б усіх керівників збиткових підприємств, а наша реальність зовсім інша. На порятунок дірявого корабля кидають додаткові кошти, з якими він і далі продовжує тонути. Тему продовжить Юрій Павлишинець.
Два тижні поспіль жителів лівого та правого берегів уже мочила спрага. Людей лихоманило від регулярних відключень і те, що їм доводилося сидіти днями без краплі води. На каналізаційному колекторі працівники місцевого водоканалу з усіх сил намагалися ліквідувати аварію. Не встигли залатати одну проблемну ділянку, як прорив траплявся в іншому місці. Тому кілька днів поспіль Минайський водозабір пересихав. Почались підпори на лінії, ми почали розбиратися, де що, і в один прекрасний момент колектор остановився. То есть полностью 100% остановилось движение по коллектору, возник подпор именно на 25-м номере проулку Соляному. Аварійна бригада, озброївшись спецтехнікою, кілька днів не могла пробити колектор. Всі зусилля виявились марними, адже мережа була настільки захаращена непотребом, що довелося її заміняти, а містянам знову сидіти без води. Ми вскрили трубу, труба на 100% занесена щебнем, рінчей, мучкою, тряпками, грязью, то есть забито на 100%. Цілесообразності чистити її, вигрібати нету. Взявши до уваги проблеми з колектором, в місті спорядили спеціальну бригаду, яка повинна перевірити всі колектори та при потребі невідкладно ліквідувати затори, аби уникнути повторення сумного сценарію. Також вирішили збудувати дві додаткові камери і використовувати їх як резерв. На все про все 10 днів, з яких залишилося тільки 3 доби. І ніби все йшло за планом, от тільки понеділкова злива відкрила ще одну нагальну проблему застарілої мережі міста. Не розроблювалися проекти, которые расширяли бы зону ливневых коллекторов, почему-то принимали решение на подключение ливневых систем в систему существующих канализационных систем, хозфекальной канализации. И подключались настолько, что вот имеем в пиковые дожди перегрузку системи. Більша частина Ужгорода під час дощу плаває у воді через застарілу та непродуману систему водовідведення. Однак директор водоканалу каже, питання вже за деякий час мають вирішити, адже в міській раді прийняли рішення щодо окремої системи відведення дощової води напряму в річку. Наразі ж в Ужгороді деякі дощові стоки проходять через загальну водоочисну систему. Хоча, зі слів працівників КП, потреби в цьому немає. А труби системи не настільки потужні та ще й забруднені мотлухом, який, на жаль, викидають у канали самі містяни. Їх, до речі, нещодавно порадували новими цінами на воду. Услід за подорожчанням електроенергії, злет ціни на воду може чекати і на мукачівців. В Мукачівводоканалі запевняють, тримали збиткову вартість до останнього. І тільки наполегливі рекомендації національного регулятора примусили піти на такі не надто популярні кроки. В цьому році нам надійшло вже 2 листа, що на вимогу національної комісії ми маємо подати обґрунтовані тарифи відповідно до вартості електроенергії. Тому Мукачівський водоканал дійсно підготував такі документи, надав їх на розгляд. Зараз НКРЕ розглядає наші тарифи, які ми подали їм, але затвердженням їх все-таки буде займатися наша місцева рада. Тривалий час, бідкається новий очільник водоканалу, комунальне підприємство не могло виборсатися з кредиторських зобов'язань та боргів перед своїми робітниками. І проблема, знову ж таки, в низьких тарифах на постачання та водовідведення. От в Ужгороді вартість кубометра знову підскочила, а в Мукачеві не наважувалися йти на подібне. Втім, і тут не могли витримати удар підвищеного електротарифу, від якого на 75% і залежить вартість води. Водопостачання та водовідведення зараз в Мукачеві встановлено 7,43. Цей тариф розроблений ще у 2011 році і скоригований у 2012 році. Тобто у 2011 році вартість електроенергії складала 60 копійок. На даний час вартість електроенергії для водоканалу Мукачівського становить 2 гривні 18 копійок з ПДВ. Тобто різниця, як ви відчуваєте, в 4 рази більша. Однак, якщо послухати постачальників електроенергії, то Мукачівводоканал входить до списку злісних боржників. Виявляється, навіть по старим тарифам підприємство не було спроможне платити вчасно. Зараз же накопичився 3-мільйонний борг. Нашій компанії приходиться розраховуватися попередньо з енергоринком, і тому виведення оборотних коштів, неприйняття таких рішень по розрахунку може призвести до наших нерозрахунків, а як наслідок і до можливих віолових відключень. На початку це будуть відключені їхні підсобні майстерські, їхні офісні приміщення для того, щоб активізувати взаєморозрахунки.
Загалом абонплата неспроможна перекрити навіть видатки на електроенергію, скаржиться директор пані Наталія. Підприємство збиткове, тому можливості реанімувати мережу немає. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити, бо є ще фактор заробітної плати. Тобто з цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже в вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважину, тобто реактивна, 100 тисяч. Бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч. Плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старша вас однозначно, десь мого віку. Тобто кожний день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте? І плюс ці всі труби, то все мені треба закупувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення іде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч – то копійки. Додаймо до цього інші супутні видатки. І одразу стає зрозуміло, чому місто постійно рятує комунальне підприємство від банкрутства. А сюрпризи з проривами та аваріями на трубопроводі доливають масла у вогонь. Робота проводиться, бо ви бачите, що да, воно дійсно прориває і ми дійсно їх постійно устраняємо. Однак, якщо поглянути глибше, стає зрозумілим, що скільки б не виділяли коштів зі скарбниці, водоканал поглине їх всі, залишаючись при цьому морально старим та технічно розбитим підприємством. Навіть понад 40 мільйонів гривень, які планують виділити для потреб ММКП, будуть краплею в морі, яка заледве перекриє всі борги. А для модернізації залишаться хіба що символічні крихти, які, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Зокрема, у відповіді на наш запит йдеться, що з передбачених 42 мільйонів на матеріали і поточні ремонт витратили якихось 244 тисячі гривень. Решта з профінансованих 15 мільйонів від потрібної суми пішло на погашення боргів. Так, станом на 1 січня заборгованість перед ПАТ «Закарпаттяобленерго» склала 11 мільйонів 819 тисяч гривень. А за 8 місяців поточного року вже нараховано 14 мільйонів 803 тисячі. Оплачено компанії-постачальнику енергії за рахунок бюджетних коштів 10 мільйонів. Заборгованість перед податковою службою складає 5 мільйонів 406 тисяч та 5 мільйонів 283 тисячі по мировим угодам. Оплачено за рахунок бюджетних коштів 1 930 000. На заробітну плату та податки перерахували 2 063 000. Тож на модернізації, як то кажуть, грошей не буде. А в мерії Ужгорода встановили тим часом кодовий замок на приймальню міського голови. Очевидці кажуть, навіть працівникам Ужгородської міської ради тепер складно потрапити до приймальні. Потрібно подзвонити в домофон та дочекатись, поки секретар відкриє або ж не відкриє двері. За словами юристів, встановлення такого обладнання в міській раді спірне. З одного боку, це можна зробити, якщо довести, що в кабінеті мера зберігаються секретні документи, а з іншого – робити такі перепони у будівлі, яка є комунальною власністю, тобто належить громаді міста, не зовсім правомірно. Розповідали про те, що в Ужгороді на місці синіх ялиць, які днями вирубали на площі біля облдрамтеатру, висадили молоді саджанці. Тоді громадські активісти за власні кошти закупили саджанці, які стали новою прикрасою на площі. Ялинки, бачите, теж сріблянки, це такі хороша окраса, так що якщо вони підростуть до такого рівня, як вони ці були, значить це буде гарна, ну, гарна прикраса для міста. Серед активістів і колишній голова Закарпатської обласної ради розповідає, за своєї каденції неодноразово намагався розібратися з ситуацією, та як не прикро, все марно. Вся ця частина до кінця продана, тут є переулок Мостовий. Будучи на посаді голови обласної ради, ми боролися з ділянкою, дійсно боролися по судам, боролися навіть не з власником, а з кримінальною нашою системою, з прокуратурою, судами, які в кінці дочекалися, поки я, в мене закінчився повноваження голови. Через 2 тижні все-таки скасували наш позов і визнали за підприємством право власності. Я впевнений, що обласна рада все-таки ще раз подасть суд і зобов'яже міську раду передати цю земельну ділянку до цієї будівлі, до драматичного театру, і з власником яким чином розберуться і компенсують його витрати і на придбання цієї ділянки. Це питання треба вирішувати. Я думаю, що місто Ужгород і Закарпатська область заслуговують мати площу перед драматичним театром. Ще вчора ось на цій частині площі біля драмтеатру оселились 4 молоді саджанці. Сьогодні від ялиць і слід простив. Ну а поки ужгородці вірять, площу відстоять, а ялинки обіцяють знову ж таки висадити власними зусиллями.
Більше 2 місяців минуло після нищівного градобою, який пронісся Закарпаттям наприкінці червня. Чимало лиха він приніс селянам, вони втратили майже весь врожай та залишились в буквальному сенсі без даху над головою. Тим часом відновлювати свої хати люди змушені самотужки. Досі отримали компенсації від 1000 до 250 гривень. Це аби поремонтувати дахи. Повірте, сума навіть не смішна. Кажуть, коштів, які отримали від держави, вистачить, хіба що на перекриття покрівлі поліетиленовою плівкою. Як відновлюють свої будинки та чи варто чекати допомоги селянам Виноградівського та Хуйського району, Світлана Комлєва розкаже більше. Лише зараз вдалося зібрати кошти на перекриття даху в родині пана Івана. Це гроші немалі, каже чоловік, та на обіцяну державою допомогу постраждалим від градобою і не розраховує. Так, якщо свою роботу нарахувати, то около 30 тисяч на таку лише хату, а на більшу, то більше. Як і решта односельців, чоловік отримав допомогу у розмірі 1000 гривень, 500 з області, ще 500 з сільського бюджету. Та це смішні гроші, кажуть жителі Текова. Вистачить їх хіба на перекриття даху поліетиленовою плівкою. Хата не покрита, ще нема з чого. Пенсія 1000 за 42 роки стажу, 1300, 1000 дали. От і живімо як хочемо, криємо чим хочемо. Хто може, хто робить, люди мають гроші та перекрили. Будемо якось латати. Будемо латати, я кажу, така пленка, як колесо, коли на велосипед ліплять. Треба почистити, потім бензином промити, пленкою приліпити і типа фена гарячим воздухом присушити. Частина селян самотужки відновлюють дахи, а комусь і за кілька років не зібрати потрібну суму. Має гроші та відновлювали. Ну а що робити? Так люди не можуть чекати, коли оприділиться держава, ні, ось дадуть кошти на... Так казали, що типа стихійне лихо, та що... Типа держава щось дасться, бо доки держава дасть, то хижа впаде доти. Люди досі згадують ту нищівну стихію. Кажуть, тоді всі дахи вкриті черепицею були понищені на нівець. Знищив град і весь врожай. Ну, на той час все побило. Помідори, картошку, кукурузу, все, що було, все побило. Тож було так, знаєте, що не лишалося взагалі нічого. То тепер уже що обновилося, то помідори поновилися, цибулю взагалі побило, ну... Вщень, коротше, нічого немає, вона почала гнити. Багато людей від градобою постраждали і на Хущині. 40 листів шиферу та 2 рулона рубероїда. Таку допомогу отримала пані Марія на ліквідацію наслідків негоди. Та на відновлення даху цього замало, каже жінка. Щоб купити ще 60 листів, взяла кредит у банку. Власних заощаджень немає. Разом з 95-річною матір'ю живуть лише на пенсію. Люди мені допомогли, половину перекрили. Хати цим шифером, і я купляла трошечки такого біушного шифера. І ще трошки залишилося перекрити ту сторону, там є нового осталося шифера. Пані Марія та ще 20 малозабезпечених родин Рукосова також отримали матеріальну допомогу. Решта селян – грошову, щоправда, зовсім незначну. Надійшли надходження в нас, значить, із бюджету державного 121 тисяча 800 гривень і згідно рішення від 7 липня 2016 року 30 тисяч з місцевого бюджету, і, значить, 151 тисяча 180 гривень розділена на 243 особи по свідоцтвах на право власності по 620 гривень вийшло. У нас фактично була вартість пошкодженого покрівель була 4 мільйони з чим-то, так було. Ну, а виділили 121 тисячу. І пішло так, що хтось там 8-10 шиферів, хтось 100, але одна сума всі розбита на цілком на всіх одинаково. Тим часом 31 серпня 2016 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити кошти у сумі 22,5 мільйони гривень для ліквідації наслідків стихійного лиха на Закарпатті, яке сталося у червні 2016-го. Їх спрямують з резервного фонду державного бюджету Закарпатської облдержадміністрації. 20 мільйонів би потрібно тільки на Хуйський район. Так, за підрахунками комісії, яка була створена райдержадміністрацією, приблизно такі наслідки, негативні наслідки, щоб подолати все. Якщо це на область, то 20 мільйонів, ну, не знаю, яким чином воно буде розподілятися, тому що це йде через вертикаль, і це будуть рішення, напевно, вертикальної влади. Тож, на яку суму допомоги варто розраховувати людям, поки невідомо. Адже розподіл коштів та відповідні бюрократичні процедури ще попереду. Та чи компенсують ці гроші збитки, поки невідомо. І, на щастя, Карпати досі найбільш лісистий регіон. Вони займають майже 8% території України, на якій зосереджено 20% лісів. Однак за таких високих показників карпатський ліс рідшає. Деталі більше.
Називають різні причини – вітрували, рубки, шкідники та серйозні хвороби. Аби розібрати, що все-таки нищить ліси, в Івано-Франківській області зібрали лісівників. На нараді була і голова Держлісагентства, чи дійшли істини, Олександра Балух розкаже. Аби розібратися із нагальними проблемами і дійти спільного рішення, на виїзну нараду зібралися начальники обласних управлінь, лісомисливських господарств та тимчасово виконувач обов'язків голови Держлісагентства України Христина Юшкевич. Я щиро і відкрито хочу, щоб ви бачили ті ділянки, які є проблемні, ті ділянки, які розробляються, ті ділянки, які рубаються, ті ділянки, які дійсно законно на підставі всіх документів, вони... Скажімо, підприємства виконують свою господарську функцію. Лісівники кажуть, останнім часом народ почав бити на сполох. Проїжджаючи Карпатами, вони бачать пеньки на пагорбах, де ще рік-два тому височили дерева. А на сусідніх горбах, де ще не проводили рубки, стоїть сухостій. І безумовно, в усіх виникає питання, у цьому винна природа, чи все-таки це справа рук зацікавлених людей. Передусім, працівників лісу звинувачують у незаконній рубці дерев. Мовляв, рубають неконтрольовано, необдумано, відповідальності не боїться ніхто, адже усі рубки є нібито законними, а за паперами ховається масштабне знищення лісів. Така проблема є, кажуть працівники лісу. І з цим, за їхніми словами, борються. Однак скаржаться, що люди бачать усе тільки з одного боку. Необхідно ж враховувати і санітарні рубки, і вітрували, і процеси лісовідновлення. А от у разі виявлення незаконної рубки працівниками лісу, згідно з новими положеннями, на них чекатиме суворе покарання. Якщо працівники не складали на те відповідні акти і не повідомляли правоохоронні органи і Держлісагентство, однозначно там будуть кадрові зміни. Навели приклад Івано-Франківського Шевченківського лісництва, де вирощують достатню кількість посадкового матеріалу, який використовується для відновлення лісових насаджень. Ми вирощуємо ліс. Сюди будемо сіяти насіння, потім наверстаємо і тоді в лісі саджаємо деревцята. Протягом якого часу це відбувається? Скільки потрібно? Ну, то рік-два. Треба трохи почекати. Тим більше у карпатських лісах діє оперативна служба аналізу. Їхня задача – охороняти ліс, перевіряти транспортні засоби на предмет незаконно добутої деревної і мисливської продукції. До складу такої групи входить представник лісгоспу, лісництва і правоохоронних органів і громадського контролю. В більшості ці лісопорушення і ці самовільні рубки – це обумовлені крадіжкою деревини, заготівлі їх на опалювальний сезон. Це якщо місцеве населення. Місцеве населення, так, місцеве населення, хоча трапляються і комерційні незаконні рубки свого роду такі. Це вже спеціально навчені і, як кажуть, найбільш обговорюваною після законної і незаконної вирубки лісу була проблема висихання ялини. За словами науковців, по всьому карпатському регіону близько 500 000 гектарів сихаючих ялинників. Причинами такої ситуації наші лісівники називають глобальне потепління, а ще відсутність нормальної сезонності, тобто нетипові зміни погодних умов восени, взимку та навесні. Наводять приклад ялинки, яка має поверхневу кореневу систему і у разі затяжної посухи починає хворіти. У результаті здорове дерево за кілька років висихає. Тобто ліс – це ресурс, який має здатність регенеруватися. Тобто якщо ми забрали, ну, наприклад, оцю ялину, там 40-сантиметрову, то це означає, що ми зробимо місце для сотні інших дерев, які виростуть. Розумієте? Тобто ви не повинні оцінювати, що пень – це є уже велике зло. Начальники обласних лісомисливських управлінь обговорили стратегію розвитку лісового господарства Карпатського регіону. Лісівники дійшли висновку, що необхідно впровадити комплексне використання лісових ресурсів. Вони ініціюватимуть перехід від суцільних рубок до поступових та вибіркових. Також у новій стратегії буде закладено розширення лісів, у тому числі і за рахунок природного поновлення. За словами Христини Юшкевич, лісогосподарське виробництво має ґрунтуватися на нових природозберігаючих технологіях. Завжди громадськість говорила про те, що під видами суцільно-санітарних рубок рубаються здорові дерева. Там була можливість, попередніх правилах, які ще на сьогодні вони є, була можливість, що за рішенням комісії призначалася суцільно-санітарна рубка. В даному випадку в нових правилах є тільки 4 безальтернативні види, коли може бути призначена суцільно-санітарна рубка. Буреломи, вітрували, пожежі і сухостій. В іншому випадку суцільно-санітарна рубка не може бути призначена. За її словами, такий комплекс заходів дозволить створити різновіковий ліс, який буде стійкішим до різних негативних чинників, зокрема всихання і поширення шкідників, а це у свою чергу зменшить кількість проведення рубок. І коли ми говоримо про зберігання, коли ми говоримо про праліси, коли ми говоримо про ті дерева, які ми повинні там
заповідати, тримати і так далі, вони також всі потребують догляду, вони також потребують інфраструктури, вони також потребують підходу. Також у рамках наради очільники обласних лісових господарств країни висадили 25 тис на честь 25-ї річниці незалежності України та як символ 24 областей України та Автономної Республіки Крим. А сучасне життя та реалії все частіше примушують вдаватись до пошуку правди та справедливості. Аналогії з, можливо, фантастичними сценаріями, про які наяву говорять лише фантасти, віру з правди та справедливості, який швидше за все наразі лише у творах письменників та думках інтелігенції. Про день 8, яким його побачили в Закарпатті, дивіться далі. Темою круглого столу, організованого Радою адвокатів у Закарпатській області, стала роль інтелігенції в об'єднанні української нації та розвитку держави. Приводом та подією, яка виявилася поштовхом до проведення даного заходу, було видання книги Михайла Темнова та Володимира Коміті «День 8». Сюжет книги розгортається навколо політика, який був інфікований совістю. Ну, сам момент народження ідеї був у сні. Минулої весни, квітні. Я хочу показати, що ті, які керують сьогодні світом, доводили світ до загибелі. І їх не можна, цей термін, використовувати еліт, тому що він не є правильний. А що таке в дійсності еліта? Еліта – це стан духовності. Якби людство пішло духовністю, духовним шляхом, а не матеріальним, то у нас би не було б на сьогоднішній день катастрофічної ситуації. А до еліти можна віднести монахів Серафіма Саровського, Сергія Радонежського, всіх святих католицької, греко-католицької церкви, буддистів, кого хочете, ті, які отримали дари Святого Духа. Багатоплановий, епічний, фантастичний твір став справжнім явищем не тільки закарпатської, а й вітчизняної літератури. Голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош написав передмову до цього твору. Я написав передумову, виходячи з свого бачення розвитку нашої державності, з точки зору покоління, яке, як казали словами Валентина Пікуля, ми мірялі жисто мамі книг, тобто для якої література, це була невід'ємлема складова життя. І потім родилася ідея провести круглий стіл, показати, обговорити питання ролі інтелігенції, еліти, псевдоеліти української, і в тому, щоб виробити таке поняття, як підходи до національної ідеї, об'єднуючи, саме на об'єднуючих засадах. Розповідь про книгу плавно перейшла в розмову про еліти, псевдоеліти та необхідність української національної ідеї, яка повинна об'єднати в цей скрутний час українську націю. На жаль, ми маємо сьогодні в Україні коли інтелектуальна еліта відвинута від процесів державотворення, впливу на державні процеси, і ми не маємо еліти як такої, ми маємо псевдоеліту. У виступах учасників круглого столу, зокрема Володимира Кривошапко, головного редактора газети «Європа-Центр», представників засобів масової інформації та медійних ресурсів Володимира Мерцина, Сергія Носоліка та чисельних представників інтелектуальної еліти Закарпаття, були обговорені важливі для сьогоднішньої України питання. Люди перетворюються в масу, яка десь переварює новини, але їх не осмислює. З чим це пов'язано, теж я вже десь багато мені років. Розумієте, зараз говорилося багато про освіту. Да, одні купують освіту, інші отримують. Але отримують зараз наші діти не освіту. Вони отримують багаж знань. Він виходить з школи, обтяжений знаннями з того чи іншого предмета, але їх майже не виховують. Наукова фантастика залишається фактично єдиним таким моментом, де можна спокійно говорити свої думки, які вони є. І та плачевна ситуація з інтелігентністю, з освітою, з культурою, яка на сьогоднішній день в Україні існує, вона викликає в нас тривогу, але разом з тим, очевидно, ми повинні розуміти, що вона повинна вселяти в нас і долю певного оптимізму. Учасники круглого столу зійшлися на тому, що сьогодні Україна ментально розколота, має слабку об'єднуючу та інтегруючу українську національну ідею. І саме інтелігенція, інтелектуальна еліта повинні домогтися об'єднання української нації та єдності України.
Закарпатське місто можуть визнати лідером у проєкті «Сім чудес України». Хуст – єдине закарпатське місто, яке бере участь у проєкті «Сім чудес України», історичні міста та містечка. На сьогодні в ньому лідирує. До кінця акції залишається трохи менше 2 місяців. Інформаційна група проєкту відвідала найстаріший храм міста, побудований ще в 14 столітті. Під час останніх реставраційних робіт на стінах храму знайшли фрески, що датуються століттям 15. На стіні цієї найстарішої будівлі ми можемо побачити давні фрески, оригінальні фрески. Окрім релігійних та архітектурних пам'яток, гості також відвідали місця, пов'язані з історією Карпатської України. За задумом, після того, як акція завершиться, ми будемо робити серію документальних фільмів, для того, щоб потім це використовувати і в навчальному процесі, і пропаганді України за кордоном, бо традиційно ми працюємо із відео, із поліграфією, різними мовами, в тому числі, наприклад, наші переможці акції «Сім чудес України», «Замки, палаци, фортеці», «Природні чудеса», ми робили англійською, німецькою, іншими мовами, для такі буклети, для того, щоб за кордоном дізнавалися про Україну. Досягнути такого високого результату справа не з простих, каже Хуський міський голова. Розповів, за останні роки в місті йде активна робота в рамках благоустрою за рахунок як міського бюджету, так і грантових проєктів. На сьогоднішній день місто Хуст має 8 міст-побратимів. Це і румуни, і чехи, і угорці, і австрійці. Зараз ми активно обговорюємо питання підписання договорів побратимів міст із німцями, і 30% грошей, які за цей період були влиті в місто Хуст, це європейські грантові проєкти. Остаточні результати конкурсу «Сім чудес України», історичні міста та містечка будуть оприлюднені 9 листопада в Києві. Нагороджуватимуть переможців у Києво-Печерській лаврі. І ще одне справжнє закарпатське диво – традиції наших предків. Щороку в Рахові на початку вересня проходить фестиваль «Гуцульська бринця». Повернення гуцулів-вівчарів з полонини святкується гучно і яскраво, з традиційним одягом, музичними інструментами та стравами. Цьогоріч фестиваль зібрав близько 60 тисяч туристів. Гуцульський колорит, смачна їжа та не менш колоритна та цікава програма фестивалю скликала гостей з цілої України та з-за кордону. Чим настільки цікавий гуцульський субетнос? Їхні традиції, страви, одяг, говірка та який спосіб життя, Яна Шершун розкаже більше. Закарпаття завжди відрізнялося своєю етнічною строкатістю. Бойки, лемки, долиняни. Гуцули виділені в окрему категорію як субетнос. Це така спільнота, яка володіє подвійним рівнем самоусвідомлення. Значить, ніби локальним, що вони гуцули, і загальноетнічним, що вони частина чогось більшого, там, українців. Звідки ж вони з'явилися на Закарпатті? Щодо цього є декілька версій. Найвірогідніша, на думку науковця, наступна. Гуцули – це є нащадки одного східнослов'янських племен, уличів і частково тиверців, які тоді ще на зарі Київської Русі, ще навіть до її утворення, переселилися поступово внаслідок зовнішнього тиску, якихось внутрішніх міграційних процесів, переселилися сюди ближче до Карпат. І вже поступово в процесі асиміляції, там так, і пускали коріння тут і заселили частково райони Буковини, так, частково Прикарпаття, ну і один район Закарпаття, сучасний Рахівський район, де вони, в принципі, зараз і проживають. Є три речі, які характеризують життя гуцулів-пастухів – трембіта, бринза та ватра. Споконвіку трембіта була єдиним засобом зв'язку вівчара з селом. За трембітовими звуками люди дізнавалися про місце перебування ватага з отарою. На гуцульській бринзі їх було представлено чимало. Ще одним невід'ємним елементом гуцульської культури є ватра. Її таїнство, за словами гуцулів, має чудодійну силу. А на полонині вона повинна горіти все літо, без зупину. На фестивалі її символічно запалювали також. Щодо традиційного одягу гуцулів, то йому притаманні як загальноукраїнські риси, так і певна унікальність, причому як чоловічому, так і жіночому. До речі, по кептарику, тобто по кожушку без рукавів, а саме по його оздобленню та декоруванню, можна було визначити, до якого роду належить гуцул. Крій жіночої сорочки, зокрема, наявність на ній поздовжньої розпірки пазухи на передній полі, на відміну від інших етнографічних груп, де ця розпірка була на задній полі. Гуцульську сорочку виділяє також і
вишивка, але вишивка уставкова. Тобто на окремому шматку полотна вишивалася вишивка і потім вставлялася в рукав, на манжетики, на ошейники. Від цього походить назва уставка. Хутряні безрукавки кептарі, які оздоблювалися шкіряними аплікаціями, дрібноузорною вишивкою, мідними капслями. Ці кептарі також передню частину і задню їх частини декорували своєрідними китицями, називали їх дармовиси, дармопаси. Не менш цікавою і самобутньою є кухня гуцулів. Скомирда, жупеня, кулеша, бобовка, мелайники, шухи та інша смакота були представлені на фестивалі. Звичайно, що більшість з них готуються з додаванням бринзі. Дивіться, є така баба-перекладуванка. Тут іде, якби, у нас кажуть, кулеша, це з кукурудзяної муки, така каша. Вона перекладена слоями із домашнім маслом і бринзою. Шарами. Це є ще в нас жупеня. Це якби з бобу таке пюре. Бобове пюре ніби, жупеня. Комерда банус. Тут воно варяться на сметані. Самі сильні сметана. Сметана закипає, і тільки тоді, як вона прокипить, тоді додається кукурудзяна мука. Ну тут треба там оперативно ті хвилини зустріти, щоб сметана пустила масло. І всі ефекти в тому є, що масло, бачите, воно з боках зверху. Щодо відвідувачів фестивалю, то вони просто в захваті, як від гуцульських страв, так і від дійства загалом. Покуштував вже всі страви, які тут є. Дуже смачно, атмосферно. Ну, сподобалось. Дуже смачно. Дуже подобається України. Не бренця, а район Івано-Франківська. Я радий, що я сюди приїжджаю і радий, що такий фестиваль. Хоча б раз у рік можеш прийти і видіти, як усі гуцули п'ють і радіють житті. Безподобно. Я з дитинства це в нас, я пам'ятаю. Цьогорічна гуцульська брендя проходила за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. І радували відвідувачів не лише смачні страви, а й насичена музична програма. Василь Мельникович, Лілія Сандулеса, Степан Гіга та інші. Хай пісні звиня! Хай гуляють всі! Щастя і любов! Будуть на землі! Хедлайнерами фестивалю став столичний гурт «Луйко», який всіх запалив транскарпатськими мотивами. Наступного року організатори обіцяють не менш насичену і цікаву програму, як гастрономічну, так і музичну. Нещодавно ми провели кілька днів у горах одразу після програми «Сім днів». Дивіться про справжню велич Карпат, будні вівчарі, породистих коней в нічних горах та схід сонця на висоті 1600 метрів. Таким було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. Як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. Я ж нагадую про наш телефон довіри, електронну скриньку та сайт, який ви бачите на екрані. В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь, вірте і нехай все буде добре.